Серьезно? Новый криминальный авторитет идет в Кремль. Кадыров устроил погром в одном из городов. Путин закатывает страну в асфальт и отменяет большую присуху. Но у нас есть эксклюзивный комментарий. Сын Пригожина знайшовся, Захарова розмовляє з мерцями, а Пісков жалуется, что его никто не любит. Соловьев погрожує зайти в Гаагу. Вони серйозно, ми теж. І для початку підпишіться, якщо сподобається, тисніть лайки і пишіть коменти. Ну, звісно, якщо не сподобається теж. Ми ж не на російському телеку працюємо. Мене звуть Олена Центила. Погнали. Російський фронт розвалять вши. І це не я кажу, а їхні зомбоящики. Попереду лише кінець. В мерзлих окопах, затоплених, там, со вшами, со всеми делами. Вот, под снарядами, это все абсолютно смертельно. Угу. Это приводит к развалу фронта рано или поздно. Да, поздно. Поздно пить боржоми, когда мозги отказали. Теперь придется оправдываться, и в них там подгорає. Если как бы все так замечательно, какого хрена мы отступаем? Я хочу услышать только одно. Мы трагически ошиблись. Мы трагически переживаем ошибку. Надо быстро менять все то, что сделали плохого. А Путин такого казати не хоче чи не може, хто його зна з тим букетом. У нього ж діагноз діагнозом поганяє, а він таки не доганяє, що всім і так все зрозуміло. Чому він відмінив большую прес-конференцію? 17 разів знаходив слова у своєму роті, аби людям брехати, а тут все пропало. Але ми маємо ексклюзив – заяву, яку Путін готував. И в связи с... И что хотел бы сказать? Но, еще не готов. А еще Путин похвалился, закатал страну в асфальт. Можно подвести некоторые итоги этого года. Он станет, безусловно, рекордным по объемам укладки асфальта. Небольшой, но все-таки движение вперед. Серьезно? Всю страну загнал под плинтус, запаковал в черный пакет и рты заклеил. А де ж відповідь на самый главный вопрос? Нахіба усе це? Немає. Так что послание федеральному собранию, что он должен делать по Конституции, не будет. И державного новорічного приему теж. Ну, хоч Новий рік не відмінили поки, але подарунки вже такі. Набор мобілізованим від Єдиної Росії. Дві пачки сигарет, дві бритви і більйо, а ще крупа в мусорних віжках. Ох, знадобляться скоро ці пакети. Ох, знадобляться. Вони готуються. Тікати чи смажитись, поки не ясно. Але в кожному куточку їхньої, поки необ'ятної родини, вроді понімають, що їх добивають. Наносили удари, в тому числі і хаммерсами. Причому наші посчитали, він вже не на 70 кілометрів літає, а на 145. Їм поставлять все. Все, їм поставлять все. Це буде бач на 200, на 300 поставлять. Самоліти і абрамси в своє час прийдуть. Все, їм дадуть все. Все туди прийдуть, ліби до кінця добити. Я тут повністю згоден, і к цьому треба готуватися. Будь готов, завжди готов. Октябрьонок Соловьов уже наступає. Але знову не ясно куди. От куди ми йдемо? Що це має бути? Ви розумієте, от там... ЧОП! Или это должен быть Львов, или это должен быть Берлин, или это должна быть Варшава, или это должен быть Париж. Просто скажите, с кем мы воюем, где конечная цель? Цель ваша не конечная, а конченная. А наступаете вы на одни и те же грабли. Щоразу сотрясаете воздух, погрозами всех налякать, захопить и вбить. Не доходить никак, что это не работает. Можешь поставить задачу, что мы должны прийти в Гаагу и спросить, кто там собирается трибунал устраивать? Что, у Нидерландов армия, что ли, появилась? Зайти и спросить. Не, ну просто совсем охамели. Да. Великая да. Россия. Всяке нічторство угрожать буде? Тюльпанов перенюхали? Соромно, але спитаю, ви там нюх совсем потеряли? Бо ж армія Великої Росії тане, як крига на калюжах, а Соловйов про якийсь 3-й, 7-й, 27-й фронт? В іншому місці ви вже виграли, чи в іншу гру? Немарно ж, військовий пропагандист Ходарьонок пропонує пити заспокійливих, хоча, каже, не допоможе. Він більше не в силі ховати їм кранти. Нічого особливого в странах НАТО не істощилось. Ще вони не передали ні одного основного бойового танка западного производства, ні одної БМП. Що стосується производства боєприпасів, ну, з їх можливостями, це все-таки 50% мирового ВВП, плюс ще Сполучені Штати, Канада і Австралія. Денег
простите меня за это выражение, прорва. В обозримом будущем все там появится. И танки западные, и самолеты. А майбутнє ваше або Гаага, або тюряга. Страна строгого режима. Бо зеків, скільки на фронті не вбивай, у них усе одно більше є. Віктора Бута, торговця смертю, который поставлял оружие по всему миру, контрабандисты, которого осудили в США на 25 лет, а вот недавно обменяли на американскую баскетболистку Бриттні Грайнер, уже выдали ему партквиток ЛДПР. Картонный омолоджений Жириновский спостерігав за цим с плаката «Бут в ожидании мандата», а в Думе крыша протекла. Зе знаки, там направду потік дах. Ну, через зливу, але знак, що дах треба лагодити всій країні. Зрители же зомбоящиков хотят видеть, как Путина и Бут, чтобы рассказал, как сидел. И он рассказал, оружейный контрабандист Бут рассказал тоже сидевшей проститутке Бутиной. Краще за мене, ну, відкоментували це самі росіяни. От що пишуть читачі. Ну, а где еще могли встретиться проститутка и контрабандист оружием после отсидки? Конечно же, в эфире путинского ТВ. Бут і Путіна, скрепи Путіна. Ну і щоб двічі не вставати, син Пригожина знайшовся. Татко хвалився, що той воює. Вагнер-Юген, так би мовити. Ну нет. Пригожин старший фото показує парень почти всегда в горячих точках в составе ЧВК. А Яндекс всегда показывает, что Павел Пригожин, младшенький, почти всегда заказывал себе не сухпайок напередок, а за 1500 километров от нее в элитный поселок Северный Версаль. Это в Санкт-Петербурге. Приватный будинок под 1000 квадратів вартует 2,5 мільйони баксів. А ви, да, жиріть сухпаї на передовій, якщо дістанеться, звісно. Ведь умирать так с музыкой вирішили в російському міністерстві утилізації, воно ж Міноборони, і оголосили, що найбільше на фронті треба балалайк, губних гармонік, гітар, баянов і акордеонов. Куди нести? Контрабаси, роялі і арфи. От що цікавить. Група «Чайф» вже принесла, допомогла гітарою. Ну все, броніки можете не слати. Гітара в поміч, пише Симоньян. Эта група «Чайф» не спішить нас хранити, ведь у нас еще здесь діла, і ми їх доділаємо. А от інструктор зі Свердловської області каже, ховати будете усіх. Ваші бойці, пише, практически голые. У них із всей медицини один жгут, із защиты дві броні. Нічого практически нет, ні термобелья, нічого. Знаєте, як губернатор їхній відреагував? Правильно, ніяк. Цікаво, як ви думаєте, коли ми дізнаємося, скільки реально вони поховали і скільки ніколи не поховають своїх мерців? Пройшла любов, завяли помідори і закручинився Пісков. Жаліється, ніхто його не любить, ніхто не приголубить, збирається в садочок поїсти черв'ячків. А ні, нікуди не збирається. Вони всі вже приїхали. К чему мы движемся, на ваш взгляд? Все только хуже будет становиться дальше? Ну, мы не движемся, мы уже приехали на станцию под названием «Конфронтация». Нас никто не любит, и любить особо нас не собирается, и нам это не нужно. Ну, кто-то же все-таки любит. Кто-то любит. Внимание, вопрос. Кто их любит? Точнее, не так. Зачем? Ну і ще одне запитання з інтелектуальної програми «Сарян» без мозгла методички по-кремльовськи. От вояка російський у полон потрапив. Увага на екран. За що ти воюєш в нашій Україні? З поляками. Громче! Воюю з поляками. З поляками? Скількох ти поляків бачив? Польща з другої сторони, ти в курсі? Чекаємо поляків з візитівками Яроша в кишенях, зелених перуках, які їдять снігурів, і розіп'ятих хлопчиків у трусиках. Кстати, страшне, Дамбілі Бамбас 8 лет сломалась. Таких обстрілів, таких робот, такої роботи по площадям по Донецьку не проводилось ніколи. Соромно, але спитаю, так а чого ви приперли на наш Донбас? Кого і від чого ви рятували? От її, його, їх в нашому Донецьку і Луганську. Це ж вам і вашим в кайф кепкувати зі смертей і страждань. Для людей це не норма, хоча до чого тут люди. Дивіться, ще одна охоча особина вступити в клуб пропагандонів кремлівського гестапо. Тішиться, що ми з вами без світла, яке вимикають нам росіяни. Девушка неправильно использовала генератор. Теперь в больнице. Его вообще нельзя оставлять на ночь, да еще и в подвале. Там же никакой вентиляции. Это уже, получается, смерти генераторы какие-то. Це ви.
генератори смертей і болю, страждань і знущань, зґвалтувань. Ви все изнасилованы вдоль и поперек во всех смыслах, и вы это знаете, и это глотаете. Не тошнит? Что дальше? Вам прямым текстом головы рубить, угрожать начнут? Ну, как Лукашенко? Пока не рубанет президент топором, кому-то по голове или голову не снесет, решения вопроса нет. Це він навчає керівників областей, аби нагадати, що не можна допустити протестів, як у 20-му, і вимагає економіки і зарплат. І щоб не бісили. За Марії Захаровою стоять живі і мертві в її кабінеті. І вони її кожен раз спрашивають, тепло ли тобі дівиться, тепло ли тобі красне. Насправді питають щось страшне, бо гляньте на Захарову і послухайте набір слів. Ви там, где вы принимаете решения, где вы работаете, реализуете их. Вы каждый день делаете все так, как надо. Искренне, честно, до конца, от себя. Вы землю толкаете? Или вы сели, расслабились и считаете, что все ничего? Вы понимаете, каждый день. Плохо. Плохо, Мария, подготовились. Стих с айфона прочли, выглядите... Много п'єте или не верю, много врете, а брехні сильно шкодять на красу. Кадиров вирішив, що бути красивим, а не брехливим, принаймні раз, і заявив, що Путін скаже, то Кадиров і не зробить. Якщо Росія буде, то Росія остановить спецоперацію на території України, ми добровольці, не хотим, і у нас є бажання, щоб остановити боротьбу проти цього. Так що Кадиров видвинув требування. Не согласен говорити о переговорах. Його, звісно, і не питали, і не збирались, але він вирішив розказати, що думає, телефону. Добрий вечір, опять я. Опять со своим телефоном. Вийшло гірше, ніж зазвичай, бо Кадиров каже, що українці хотіли зробити з нього животне, а вийшло бидло. Ну а як? Із бидла животне не вийде. Я ж говорила, що Кадиров потроху закінчується, поки ввів війська в Урус-Мартан. Чого? Ну, бо побилися там гаїшник і собравець. Пліткують, що конфлікт якийсь давній, але видовище було егегей, стріляли в землю, ганяли на авто. Страшно красиво. Мужики зирілі стояли і, ну, і встали на сторону собравця. Кадирову не понравилось. І що? Всі, хто на бійку дивився? На війну. Где проводится специальная операция, туда отправим. Итак, те самые отряды кадыровцев вылавливают людей, пихают их в фургоны и на войну. Ну, что же ее сказать, коли воно, конечно. А тут и казати нічого. Рукоблудие и членовредительство. Им так уже той мозик пропахали тими скрепами и скрепками, что вони сублімувати, виплескивать тайные желания на новорічні ялинки починають. Оторви мне что-нибудь. Елку в Твери украсили лицами врагов путинского режима и предлагают оторвать им руку, ногу. Але краще за все у авторів вийшли члени. Вималювані, наче ваньки-встаньки, картинні як один. Ну, тренувався багато, певно, художник. Може, губернатор місцевий? Раптом що мені і ті члени, і сама та ідея показати те, що показувати на людях не можна, нагадує той сармат, з яким в Росії, як тут ексгібіціоніст в плащі носяться. А от вам сатана! Хоп, плащ розпахнули, показав і спрятав. Чудо-гірлянду теж спрятали з йолки. Ну і тайком тривають, у них же забав небагато, а стане ще менше. Ну а поки бавтесь, скоро буде нічим і нікому. Скоро. І ми серйозно.